Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас відео буде для початківців, що таке фреон, як він себе веде в тепловому насосі, що на нього впливає, як їм можна керувати. Відео таке мені ідею підкинув один глядач, каже, розкажіть про фреон, що це таке, як він себе там поводить в системі, в тепловому насосі, щоб хоч мати загалом якесь розуміння, що там відбувається. І я вважаю, це дуже слушне питання для початківців, для чайників, які тільки от зайшли, узнали про теплові насоси, побачили мій канал, хочуть зробити його. Але я вважаю, що без розуміння, що там в тих трубках мідних, або теплообмінниках, або в компресорі, що там відбувається з цим фреоном, не можна зробити нормальний, більш-менш тепловий насос. Треба оце основне, цей фреон, я вважаю, що це основне тіло нашого теплового насоса. Це саме найголовніше. Під фреони робляться вже компресора, які, наприклад, двигуни під бензин. Є двигун для дизельного палива, є для бензина такого-то марки. Тобто фреон – це наше основне тіло. І ми маємо розуміти, що з ним відбувається, щоб потім, коли ми там складемо тепловий насос, і вже ми бачимо щось не так. Там якісь відхилення в температурі або в тиску, щоб ми вже розуміли, куди нам сунуться, як це розуміти, якось логічно могли вивести, із-за чого це. А значить, оце так, то якщо це так, значить оце так, і так далі, і так далі. Але для цього, найперше, я ж кажу, треба розуміти, що таке фреон і які його фізичні, основні хоча б властивості, що з ним відбувається в системі, як він випаровується, як він конденсується, як ми не можемо на нього впливати, як ми не можемо на нього впливати. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, сонячний колектор і вітрогенератор. Все заходьте в опису під відео, там всі будуть посилання на плейлисти, все розкладено по полочках, що кому цікаво, дивіться. Так от, я фреон би, взагалі-то я буду, якщо говорити про фреон, я буду вже підсвідомо, так би мовити, говорити про R22 фреон, бо він у мене працює. Мені він подобається. Взагалі я вважаю, що для саморобного теплового насосу це ідеальний фреон, кращого не придумати, бо він там працює з звичайним мінеральним маслом, на невеликих тисках. Працює порівняно з R410 зараз таким популярним, який приходить на зміну R22, він екологічно безпечний. Насчет цієї екології теж мені здається, я не буду точно казати, але мені здається, це все якось не доказано, не доведено, оце все з розрушенням озонового слоя. Мені здається, це воно зовсім на те не впливає. Я так думаю, це, як на мене, це якась там недобросовісна конкуренція, або взагалі там може навіть бути заговор якихось тих величезних хімічних корпорацій, які надумали таке зробити, щоб замінити оцей весь фреон. Уявіть, скільки його зараз працює. Раніше всі холодильні установки, промисловість вся працювала на R22. Тепер його все треба замінити, бо його виводять з експлуатації, з обігу виводять, і тепер вже нові не роблять. І взагалі там з якогось року він навіть і продаватися не буде. Уявіть, який об'єм треба замінити. То таке, коротше, то на їхній совісті, що вони, я вважаю, запороли такий фреон гарний, запрещають. Як на мене, дуже хорошо. Для саморобних теплових насосів це взагалі супер. Бо він однокомпонентний, він працює з звичайним мінеральним маслом на відносно низькому тиску, наприклад, що порівняти з цим R410 і т.д. і т.п. Там ще дуже багато в нього переваг є різних. То таке вже. Взагалі фреон можна порівняти з водою навіть. Це, щоб вам було зрозуміше, я ж кажу, для чайників відео. Він теж може бути в трьох станах, як і вода. Твердий, пар або газообразний і рідкий. Але просто у нього зміщена оця температура замерзання
або кипіння десь, ну, градусів, я не знаю, наскільки там це треба порахувати, здається, на 140 градусів. Да? Ну, якщо вода кипить при 100 градусах, а фреон кипить при мінус 40, то це виходить начебто 140 градусів, да, різниця кипіння. Оце і вся різниця. Тобто фреон замерзне, він, якщо в нас вода замерзає при нулю, то фреон, я вже не пам'ятаю, скільки, чи мінус 100 замерзає, чи скільки, хто там знає, то поправте мене, пишіть. Може комусь це буде цікаво. Але такі температури нас взагалі не цікавлять. І нам найголовніше, щоб в нашій системі ніде наше тіло не замерзло. Вода б замерзла, фреон не замерзне. Тобто можна і так порівняти з водою. І реагує він навіть на те саме, і на температуру, і на тиск. Чим можна впливати? Тобто, чим можна впливати на наш фреон, і ми будемо впливати, от наша система, я намалював, чисто схематично. Да? Тут немає ніяких фільтрів, зайвих деталей для розуміння, що відбувається з фреоном. Це ось компресор, конденсатор, випаровувач і клапан, або капілярка, або ТРВ. Там, все, більше тут нічого немає. І в цій системі у нас працюють тільки два показника або два вплива на фреон. Тільки два, всього-навсього. Це температура і тиск. Оце все, на що в нас тут є, і все, на що реагує цей фреон. Температуру і тиск. Тобто ми можемо міняти його стан оцими двома цими факторами, цими впливами. Це температура і тиск. Оце треба розуміти. На що вона впливає? Ну, давайте на цій схемі розберемося, що відбувається поступово в кожній частині теплового насоса по ходу руху нашого фреона. Почнемо, я думаю, краще з випаровувача. Оце в нас випаровувач зліва. І бачите, стрілочками він пішов через компресор, конденсатор, ТРВ і опять. Фреон рухається по колу і постійно змінює свій стан. Пар, рідина. Ну, є ще щось таке посередині, рідинно-парова суміш. Ну, це таке, ми теж і це розглянемо. Так от, що відбувається? Фреон, попадаючи, ну, це вже я опять залазю сюди, ладно, не будемо сюди лізти. Фреон, рідкий фреон. У нас отут рідкий фреон. Хоча він не дуже рідкий після ТРВ. Я б сказав би, це вже парорідинна суміш. Чому так? Навіть не знаю, откуда краще почати. Бо якось воно чіпляється все сюди. Давайте почнемо з компресора краще. Давайте. Компресор працює, може хтось не знає, от я теж цей факт раніше не знав, компресор працює тільки з паром фреона, тільки з газообразним станом фреона. Ніякої рідини там він не качає, це якщо хтось не знав. Тільки пар фреона тут. В компресорі він зжимається. Що робить компресор? Ну, понятно, да, зрозуміло, логічно. Він просто зжимає цей пар. Ну, як компресор повітряний компресор теж зжимає. У нас цей пар тут стискається і викидається в цю лінію вже набагато більший тиск. Наприклад, якщо до компресора тут у нас 4-5 бар, ну це я знову ж кажу під мій фреон, під R22. Там є стандарти таблиці, так би мовити, які мають бути тиски на кожен фреон. Якщо тут у нас до компресора 4-5 бар, ну в моєму випадку це з моїми температурами, там води і все таке, то тут на виході у нас близько від 15 до 18 до 20 бар. Отут. І температура, звісно, ну це вже фізика елементарна, да? При стисканні любого газу, пару, у нас що відбувається? Дійсно, у нас відбувається підвищення, різке підвищення температури. От нам, собственно, цей ефект теплового насосу. Да? Закачується в нас пар, надходить в компресор, наприклад, плюс 10 градусів, як у мене, виходить уже на виході плюс 70, плюс 80 градусів. Це і наш ефект. Дуже простий і дуже ефективний. І з цього пару, цей пар уже надходить в конденсатор. Чого конденсатор? Бо він там конденсується і поступово превращається в рідину в цьому конденсаторі. Від чого він превращається в рідину, якщо він тут вийшов паром? Да? Хтось спитає, чому він превращається в рідину? Бо він тут в конденсаторі просто охолоджується. Тиск у нас приблизно той самий. До речі, можна розділити отак от всю систему, отак от пунктирною лінією, на дві частини.
Це у нас частина права високого тиску, ось, це частина низького тиску. І розділяє їх тут компресор, тут ТРВ або капілярка. Тобто наш пар фреоновий попав в цей конденсатор, і потихеньку ми забираємо у нього тепло, охолоджуємо повітрям чи водою, нема різниці, хто там як вже зробить там в кондиціонерах, це повітрям, в моєму в водяному тепловому насосі це вода охолоджується, і поступово він тут превращається вже в рідину. І підходить до клапана нашого, або ТРВ, або капілярки, вже чиста рідина. Вона тут має бути вже геть чиста, без бульбашок, тобто в цьому стеклишки там смотрове таке вставляється перед ТРВ, або цим має бути чиста рідина, без всяких, тобто повністю сконденсований фреон, який превратився в рідину. Тобто тиск у нас приблизно той самий, але завдяки тому, що тут температура набагато нижча, ніж тут, ну, наприклад, якщо тут 70-80, то тут уже в мене на виході, здається, плюс 28-30, щось таке. Точно не пам'ятаю, але щось приблизно плюс-мінус градус туди-сюди. Плюс 28-30. І завдяки тому, що температура тут впала, тут у нас поступово воно превращається в рідину і підходить рідина. Тепер поради. Треба робити так, намагатися зробити так, щоб у нас оцей весь конденсатор був пустий від рідини. Щоб рідини в ньому не було. Хай цей гарячий пар пролітає тут повністю. Він, звісно, не буде тут паром, він поступово превращається в рідину. Там спочатку капельки в пару, потім ці капельки збільшуються, потім воно вже тече, потім воно вже аж стікає, тут вже геть повністю рідина. Тому я і раджу тепер уже, дивлячись по роботі свого теплового насоса, отут в кінці робити ресівер, щоб у нас в цьому ресівері бачочок такий, щоб він міг вмістити або майже, або краще всього весь фреон, який є у нас в системі, щоб він мав містити. Тоді у нас сюди буде цей весь фреон рідкий заливатися в цей бачок, конденсатор у нас буде пустий, тут буде пролітати просто пар, він буде гарно віддавати тепло, гарно конденсуватися, тут буде невисокий тиск буде невисокий, компресору легко качати і всім хорошо. Якщо ми цей ресивер не зробимо, і якщо у нас ще й буде малий конденсатор, то є ризик, що в нас фреон буде рідкий вже стояти аж отут. Тобто ось вже рідкий, а тут тільки там 1, 2, 3 відка, чи якісь декілька процентів нашого теплообмінника буде тільки пар. До чого призведе це? Це призведе до того, що буде перегріватися компресор із-за того, що тут буде дуже великий тиск. Дуже великий тиск. У мене таке було, коли я перезаправив. До речі, оцей же ж ресівер, який він буде у вас в кінці конденсатора, він вам простить, так би мовити, неправильну вашу заправку. Тобто ви можете просто тупо його перезаправити, там уже не треба буде вивіряти дуже точно ту вагу, там спускати. Ви можете його просто тупо перезаправити, і цей весь зайвий фреон просто у вас окажеться в цьому ресивері, а в конденсатор буде так, як і треба, майже пустий. Оце найкращий варіант. Так, це ми пройшли. Да? Тут у нас тиск може бути, в залежності від температури конденсації, 15, 16, 18, 20 бар для R22. Таким же тиском він підходить сюди, з такою ж температурою. Тут все у нас міняється в цьому вузлі, в цьому ТРВ, в цій капілярці чи ще щось. Тут у нас переходить тиск. Тут, якщо тут у нас впливає тільки температура, є вплив, то тут у нас вже впливає тиск. Іменно тиск, не температура. Що відбувається в цьому вузлі? Тут відбувається різке скидання тиску. Тобто, якщо тут у нас 18, я вже казав, 20 бар, так само, як і тут, бо це ж лінія суцільна, тут ніяких клапанів нема, краніків нема, то тут після цього ТРВ вже тиск 4,5-5 бар. Такий як само, як і тут. Що відбувається з фреоном в такому випадку, коли ми різко температуру ми не міняємо, але різко скидаємо тиск? Він починає википати. Наприклад, тут трошки ще теорії, якщо подивитися там температуру кипіння різних фреонів, то вона приблизно мінус 40. Здається,
R22 мінус 40 точно, а там бувають різні фреони, там мінус 38, мінус 35, там, здається, самий такий мінус 50 є фреон, я вже не пам'ятаю який, чи він є вже, я не пам'ятаю такий. Ну, приблизно мінус 40 градусів, це не так важливо. Температура кипіння фреону, це пишуть напрямо, це така основна характеристика цього фреону. Мінус температура кипіння. Що це означає? Це означає, що якщо при звичайному тиску, тобто, звичайний це атмосферний тиск, ми його розлиємо при температурі мінус 40 градусів, він почне потроху випаровуватися. Ця калюшка почне. Якщо ми його розлить при температурі 0 градусів чи плюсовій, його взагалі не вдасться, бо він вже буде вилітати паром, розумієте? А от якщо ми знизимо температуру десь до мінус 45, мінус 50, він взагалі залишиться оцією калюшкою. Тобто рідиною він і залишиться. Це дуже важливо, така параметр цього фреону для розуміння цих всіх процесів, які тут у нас відбуваються. І що робиться з цим? Всій цій системі. При більшій температурі він замерзне, я вже сказав, то нас не цікавить. При мінус 40. Якщо ми при тій самій температурі збільшимо тиск, наприклад, у нас є калюшка цього фреону, і ми при мінус 40, чи навіть вже мінус 35, він вже випаровується досить інтенсивно. І тут ми збільшили тиск, він перестане випаровуватися. Бо ми чого збільшили тиск? Якщо ми навпаки опустимо температуру до мінус 45 або навіть мінус 50, і він взагалі не буде випаровуватися при звичайному атмосферному тиску, але ми почнемо цей тиск зменшувати, він почне випаровуватися навіть при температурі мінус 55 і мінус 60, залежить вже від того, наскільки ми зменшимо той тиск. Розумієте, да? Тобто ми можемо впливати і тиском на нього, на його випаровуваність чи не випаровуваність, і температурою. Далі, тому отут при переході через оцю капілярку, чи ТРВ, чи ще щось, у нас він інтенсивно починає випаровуватися. Але отут він ще не має випаровуватися. Тут відразу після ТРВ тут ще не пар. Тут така собі так називаємо парорідинна суміш. Більше рідини, хоча тут уже є й такі пузирки, бо тут йому ще нема від чого відбирати тепло. Найбільша кількість випаровування, основне випаровування відбувається отут під дією якогось зовнішнього теплоносія. Це повітря або вода, як у мене, водяний тепловий насос. Отут у нас відбувається вся кількість випаровування. Якщо ви бачите, наприклад, в вашому тепловому насосі, що тут замерзає відразу після ТРВ, значить або ТРВ подає мало фреону, або щось забитий він, або взагалі в системі дуже мало фреону, тоді він буде тут випаровуватися, а цей участок від ТРВ до випаровувача не має обмерзати. Він має бути холодний, дуже холодний, але не замерзший. Далі в нас ця парорідинна суміш піднімається тут, і вже вона починає тут під дією цього тепла, там скважини води чи повітря, інтенсивно випаровуватися, і під кінець тут вже в нас йде сам пар. Сам має бути чистий пар. В принципі, за випаровувач тут навіть і переживати нема за що, бо все, що відбувається у випаровувачі, контролює цей ТРВ. Тому я раджу завжди не мучитися з тими капілярками чи краніками чи ще чимось. Вставте ТРВ, звичайний ТРВ механічний, краще, якщо великі гідравлічні втрати, з зовнішнім вирівнюванням, якщо там мінімальні гідравлічні втрати, то з внутрішнім вирівнюванням. І він вам все отут уже сконтролює. Він уже тут уже все буде виправляти, він бачить оцей температуру. Отут у нього термобалон прикручується, а в зовнішнього ще й трубка тут, він і температуру, і тиск бачить тоді. Взагалі коректно працює з зовнішнім вирівнюванням. І він все вам тут уже сам організує. Тут буде оптимальна кількість завжди фреону. Тобто він пропустить випаровувач рівно стільки фреону, скільки цей випаровувач зможе випарувати. Щоб не пішов у нас рідкий фреон в компресор. З одного боку, щоб він не пішов рідкий, бо це
погано дуже, це фу-фу-фу, таке не можна допускати, щоб рідкий фреон. І з іншого боку, щоб він ефективно працював, щоб тут він не йшов той пар перегрітий, якщо він, тобто, може більше, він бачить завдяки цьому тербалону прикручений, тут такий на капілярочки він прикручується після. Він бачить, що якщо випаровувач може більше випарувати фреону, то він подає в нього більше фреону. Якщо не може, тобто тут вже дуже холодно, він закривається, подає менше. Тут у нас відбувається випаровування фреону. Скінчилась час моєї камери, а більше 20 хвилин не знімає. Продовжуємо. Тобто тут відбувається випаровування фреону завдяки зменшенню тиску і нагріванню. Тут, якщо, наприклад, не було б цього нагрівання від зовнішнього якогось джерела теплодачі, там повітря теплого, там зовнішнього, чи води, чи землі, чи ще чогось, цей би фреон би тут би випаровувався, і тут би була б дуже величезна мінусова температура. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб в компресор йшло нормальний нагрітий фреон, тобто від чогось потрібно відбирати тепло. Ну так він працює, це не вічний двигун, тобто закульцювати його там дехто писав не вийде, підігрівати там якимось теном, випаровувач чи якоюсь ниткою. Ні, це тут дуже велика потужність передається в кіловатах, навіть мій компресор маленький, тут кіловати перекачує через оці низькі температури. От, і цей пар фреона, він уже довипарувався, тут уже не має бути ніяких крапельок, тут уже має бути чистий пар фреона, насищений, густий, але чистий пар фреона, і заходить він в компресор, і знову відбувається той самий цикл, опять по кругу, воно все йде, тут він опять стискається, завдяки нашому любимому закону фізики, да, чому ми все це і маємо навар, підвищується температура в рази, ну я як казав, плюс 10, а тут сразу плюс 70, плюс 80, ляпота. І тут вже знову воно все пішло по колу. Отак він працює цей, дуже все просто, дуже елементарно, але оце я ще раз хочу сказати, цей принципи, основні оці принципи, чого він випаровується, як він, чому конденсується, чому це, треба знати, щоб розуміти, що відбувається в цих трубках. Бо ми можемо так просто, так просто навіть і не можемо, так не треба складати, просто повторяти там конструкцію, от я зроблю такий самий і все буде працювати. Можна так зробити? Я не раджу. Лучше розібратися краще, як воно, чого воно все тут це відбувається, чого він випаровується, чого він конденсується. Я вже розказав. Тут він пар стискається і конденсується завдяки охолодженню конденсатора. Тут він випаровується, тут у нас рідина, тут можна ще так розділити зону. Це у нас зона рідини нижня, тут зона пару, верхня зона пару, це тут зона рідини. Так, приблизно, теоретично. А тут він випаровується завдяки нашому нагріванню. Тобто ми його нагріваємо там температурою води чи ще чимось. Не треба ще одне, не треба стремитися, щоб оця температура пара була занадто висока для компресора. Там теж десь хтось думає, що чим більше у нас входить в компресор, тим більше вийде, тим більше буде коп. Ні, компресор розчитаний, розрахований охолоджуватися паром фреона. І плюс 10 це для нього отак от температура. Йому більше навіть не треба. А більше як плюс 15 взагалі не можна. Він просто буде перегріватися і вимикатися по перегріву. Тобто плюс 10 і навіть ще менше. Це буде для нього дуже-дуже чудово. Це не потрібно. Тому я кажу, не треба цей рекуператор ставити, нічого йому не треба робити. Найпростіша система – це тепловий насос вода-вода. Наче все розказав про фреон. Це таке найпростіше відео для чайників, хто тільки хоче, питається, розібратися. Все, всім до побачення. Якщо виникають якісь питання, пишіть, я всім відповідаю. Дивіться, ще других моя куча є відео на каналі. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.